прощайте. Вирішили, тому що важкий час і невідомо, що з нами може бути завтра, тому краще сьогодні, ніж завтра. Потрібно жити сьогоднішнім днем, це те, що завжди говорять, але мало хто це дійсно реалізовує. Зараз така ситуація, що просто потрібно для того, щоб зберегти себе, потрібно жити сьогоднішнім днем. Звичайно, з надією найкраще, але брати від життя все, що зараз може дати це життя. You know what, it's, I want to give the present for everyone, but the present for every Ukrainian to finish the war. It's every Ukrainian have just one goal, to stop the war, to stop the kill civilian people, women. It's huge hope for everyone, not just in Ukraine. Каміння дорогоцінного, каміння дорогоцінного. Ми не планували, ми не знали про війну, хоч про це говорили, ми сподівалися, що цього не буде. Ми не надавали цьому великого значення, а зараз це, не знаю, ми не це підтримуємо морально. Деякі речі переоцінюються так, в подібній ситуації. Щирою любов і щирою любов. Щирою любов.